Рухаємось по карті далі, повертаємось до неї. Змістимось вже на північ до нашого бахмутського напрямку. Зокрема, якщо говорити про всю ділянку фронту, то Генеральний штаб повідомляв про 17 атак. Припали вони чимало і на північ. Це Білогорівка, Верхньокам'янське, Спірне, Виємка і Роздолівка. Всі ці населені пункти були атаковані росіянами попередню добу. По всій лінії бачимо, що вони намагаються наступати на наш сіверський плацдарм. Якщо говорити безпосередньо про район Бахмута, то далі росіяни мучаться над Кліщівкою і Андріївкою, не дають ці два селища їм спокою. Там нещодавно ми з вами дивились відео, як відпрацьовують наші підрозділи по ворогу і не здають там жодного клаптику української землі. Що цікаво, попередньої доби наш Генштаб не повідомляв про атаки на Іванівський, в принципі, на сам Часів'яр. Тому розпочну я з півдня, оскільки ми вже з вами говорили в контексті Авдіївки про трасу 0504. Ось вона веде від Іванівського і, знову ж таки, Костянтинівка і той же Покровська. І, в принципі, це важлива логістична артерія для нас, а росіяни її в напрямку Бахмута взагалі називають дорогою життя, тому що проїхати, проскочити там надзвичайно важко. Регулярно там працюють наші нічні бомбери, які вправно руйнують логістику ворога. Власне, частина селища Іванівське і далі знаходиться в сірій зоні. Там працюють наші військові, не дають окупантам змоги повністю його окупувати і таки взяти під контроль трасу на цій ділянці. Нашому військовому керівництву, безумовно, чудово вони розуміють важливість цієї дороги, цієї траси 0504. Все, що вони змогли, то таки добігти сюди, в цю посадку. Але, зрештою, показує червону зону, але окупанти там не закріпилися. Тут канал Сіверський Донець їм теж не вдається перетнути, хоча він йде під землю на майже кілометр. Жодної інформації про те, що ворог добігав район Новий, а він для них є надзвичайно важливим, оскільки тут в будинках вони мріють, скажімо так, закріпитися, щоб далі вже штурмувати Часів'яр. Якщо говорити про південний фланг, то бої і далі без змін тривають в районі селища Богданівка. В Калинівку росіяни не забігають, а оперативно знищуються ще на підходах. Тут, в свою чергу, теж є дорога, яка вже з півночі веде до Часового Яру, до іншого житлового району Жовтневий. Власне, там є канал, теж проходить під землею. Якщо говорити про центральну частину, де в нас приватна забудова, район цей називається Канал. Ось тут він знаходиться. Як ви бачите, він за самою водоймою, по факту, відрізаний від основних житлових масивів Часового Яру. Його і далі контролюють українські військові. Чому я про це говорю? Тому що тут у нас знаходиться міст, через який було постачання боєкомплекту для наших військових. І також була інформація про те, що наші підрозділи його зруйнували. Ось він. Але насправді це не так. Його знищили росіяни, і ось ця вантажівка, це наші намагалися зробити насип, щоб далі продовжувати логістику, постачання боєкомплектів. В цьому випадку повідомляється також, що наш захисник, який, власне, працював на цій вантажівці, вцілів. Просто це не вдалося. Тому спростував цю інформацію, зокрема, і сам Волошин, що Збройні сили жодних мостів не підривали, а навпаки, і далі продовжують утримувати канал і район каналу біля Сіверського Донця, ось цей житловий масив.